побережье. Маршруты полета будут три. Три полетных задания. В первом полетном зоне, тоже знаете, все полеты ниже 350 метров над населенными пунктами, там, где есть скопление людей. Сейчас рабочие места, организационные вопросы, а потом все остальное. Алексей Александрович, сейчас покажем, положите, да? Да. Дмитрий, попробуй на тот телефон перезвонить. Только я позабыл, там большой экран. Вот там доминировано, поэтому вы идете сюда. Пока на шести этих защипах снимается удерживающая планка аккумулятора. 10-20-12, да, сейчас? Старший офицер инженерно-авиаційного відділу авіаційного управління адміністрації Державної прикордонної служби України, підполковник Паршуков. Зараз проводяться випробування безпілотних авіаційних комплексів в інтересах забезпечення органів охорони державного кордону. Ми на базі навчального центру Держприкордонної служби випробуємо 9 типів комплексів, які представлені різними виробниками. Основна мета – це визначення встановлених характеристик цих комплексів і визначення їх можливості і доцільності застосування в охороні державного кордону. За результатами випробувань буде прийматися рішення щодо постачання комплексів на озброєння наших органів та підрозділів.